Знаєте, десь за 2 дні до війни ми з нашою клінікою проводили ефір, який називався «Як жити, коли страшно». Ми говорили про ті прості поради, як не переживати, як не тривожитися, що все в Божих руках, що все по Божій волі. І багато хто з нас тоді навіть не сподівався, що все дійсно обернеться так, як воно сталося. І з того часу в житті кожного українця дуже багато чого змінилося. Змінилися погляди на життя, змінилися погляди на своїх рідних, на друзів. Хтось став для нас дуже рідним, хтось став для нас дуже чужим, тому що змінилися обставини хронічного стресу, який постійно присутній уже на протязі багатьох місяців. І це абсолютно непроста ситуація, тому що такий хронічний стрес, якщо не вміти з ним боротися, він може загрожувати змінам особистості, змінам в стосунках. І особливо це стосується саме стосунків, тому що війна розділила сім'ї, розділила рідних людей десь далеко, і кожен будує своє життя, як у нього виходить на тому місці, де він є, і часто виникають різні конфлікти, непорозуміння і так далі. Отож, нам потрібно розуміти інших людей, тому що ми дійсно стали якимись чужими. Ми бачимо, що люди, які раніше вели себе по-іншому, зараз ведуть якось себе дивно, і ми їх не розуміємо, ми хочемо їх навчити, як правильно це робити, а вони все одно цього не розуміють. Чим це зумовлено? Це зумовлено тим, що у кожної людини є своя певна реакція на стрес. Це залежить від типу особистості людини, від її психічних процесів. У когось психічні процеси відбуваються набагато швидше, у когось вони уповільнені. І в залежності від того відбуваються певні реакції. Я думаю, що багатьом відомо 3 найбільш відомих реакції на стрес. Це реакція «бий», реакція «тікай», або ж реакція «замри на місці». Але давайте ми зараз з вами спробуємо практично поговорити, як це проявляється в житті нашому або в житті наших близьких, і як їх зрозуміти, і, можливо, як допомогти нам самим правильно реагувати, і як допомогти їм теж якось адаптуватися до цієї ситуації. Отож, реакція «бий». Хто зараз відреагував таким чином, той що робить? Зазвичай це ті люди, які самостійно пішли на фронт, які вирішили взяти до рук зброю, навіть якщо вони віруючі, які волонтерять, які ризикують своїм життям для того, щоб доставити якісь необхідні матеріали, продукти в найбільш небезпечні точки, які активувалися. Це є їхня реакція на стрес, це є їхня адаптація і це є їхній захисний механізм. І все здавалося чудово, що це, здавалося, самі чудові люди, які тільки можуть бути, тому що вони одразу відгукнулися на біду, одразу відгукнулися на все те, що відбувається, і одразу кинулися у вир цих подій з усією своєю силою. Ось. Але в подібній поведінці є певна небезпека. І нам потрібно це пам'ятати, особливо тим, хто реагує саме так, хто зараз дуже активний. Але я розумію, що тих, хто зараз дуже активний, насправді серед нас, тих, хто дивиться зараз це відео, не так багато, тому що вони зараз зайняті, вони зараз активні, незважаючи на те, що вечір вони вирішують якісь питання. Але цих людей треба розуміти рідним, які поряд із ними, треба розуміти їхні потреби, яким чином ми можемо їм допомогти. Тому що в такому стані у них часто виникає виснаження ресурсів і вони падають без сили. Отож, яку загрозу несе в собі така реакція? Перше – це зниження інстинкту самозбереження. Тобто людина, вона з усією своєю пристрастю кидається у вир цих бурхливих подій. Ці люди здатні на героїчні вчинки, але для сім'ї такої людини це не є позитивно, тому що вона завжди піддається певному ризику загинути, наприклад.
Ось, тому, якщо у вашій сім'ї є така людина, ви старайтеся м'яко нагадати їй, що ти знаєш, що у тебе є ми, будь ласка, пам'ятай про нас, тому що ми тебе дуже-дуже любимо і за тебе дуже-дуже хвилюємося. Таких людей дійсно отака, скажімо так, коли ви з любов'ю говорите їм це, а не просто, а ти про мене взагалі подумав, а як ти міг зі мною так вчинити? До речі, багато жінок так говорять. То з іншої сторони тут потрібно підходити саме м'яко, говорити, ти знаєш, я тебе люблю, я за тебе дуже хвилююся. Будь ласка, будь обережний. Будь обережний, тому що я за тебе хвилююсь, я тебе люблю, я за тебе переживаю. Далі, одна з небезпек такої поведінки – це ненависть. Цих людей дуже часто дійсно накриває ненависть. Ненависть до того всього, що відбувається, до тих людей, які чинять ці дії, до влади, яка чинить ці дії. І який ризик в цьому? Ризик в цьому те, що для людини ненависть стає таким якимось основним мотиваційним фактором. І ця ненависть, на жаль, виливається дуже часто не на тих, на кого потрібно. Ця ненависть іноді виливається на ближніх у вигляді різного роздратування. Ось, і в такому разі, якщо ви бачите, що ви саме так реагуєте, якщо вас накриває ця ненависть, постарайтеся обмежити свої контакти з різними каналами новин. Тому що, щоб ви розуміли, що дуже багато каналів новин, вони розраховані на те, щоб викликати у людей ненависть. І частина новин, вони не настільки є насправді правдивими, наскільки оце все подається для того, щоб люди якби активувалися, щоб ненависть керувала саме всім цим процесом. Ми християни, і ми повинні розуміти, хто є джерелом всього того, що відбувається. Ось, і нам треба берегти себе від ненависті, тому що вона буде руйнувати нас і буде руйнувати в першу чергу не тих, проти кого ми виступаємо, а буде руйнувати наші сім'ї. Тому про це теж треба пам'ятати. Іншою проблемою такої реакції Б є ігнорування потреб ближніх. Тобто людина з усією пристрастю починає кидатися туди у вир подій, але ближні залишаються, можливо, без якихось засобів до існування, без уваги, без любові, без турботи. Ось, в такому разі, якщо ви бачите, що ваша близька людина саме цим займається, просто підійдіть до неї, обійміть її. Скажіть, ти знаєш, мені дуже важливо, щоб ти хоча б деякий час проводив чи проводила зі мною. Тому що я за тобою сумую, ти мені потрібен. І знову ж таки, не можна ні в якому разі докоряти, тому що ненависть, якщо вона є, вона може бути спрямована на вас. Ось, і коли ця людина ігнорує ваші потреби, то треба говорити чітко, але нічого не вимагати, а просто попросити, просто вказати, просто підтримати. Тому що такі люди дуже часто вони не знають, кому розказати свої емоції, вони соромляться своїх емоцій. Тут важливі відверті розмови, просто поговорити про те, що ти відчуваєш. Ти ненавидиш? Так, я ненавиджу. Це нормально, це нормальна людська якість. Але саме головне, щоб ненависть не оселилася назавжди в нашому серці. Саме головне – вміти керувати своїми емоціями. Тобто, а керувати своїми емоціями – це означає, що зрозуміти, хто я, що є у мене в серці, і яка моя мета на цій землі, і яким я маю бути. Ще одна із проблем – це ігнорування власного здоров'я. Такі люди дуже часто вони не турбуються про те, що вони їдять, що вони п'ють і так далі. Тому, якщо поряд з вами така людина, ви постарайтеся їй допомогти в цьому. Постарайтеся її вчасно нагодувати, вчасно запропонувати їжу, вчасно запропонувати, наприклад, здійснити якісь гігієнічні засоби. Це теж дуже важливо буде для неї. І що є важливим для таких людей – це відпочинок. Такі люди, вони стараються не відпочивати, тобто вони постійно крутяться в цих бурхливих подіях, і вони фактично сплять там по 4-5 годин на добу.
Ось, тому якщо ви так реагуєте, спробуйте спланувати час, щоб у вас був час на сон, тому що ви досить швидко виснажитеся, і вам буде важко далі виконувати ту роботу, яку ви виконуєте. Ось така реакція. І ми не можемо засуджувати жодну людину, яка має подібну реакцію, яка взяла до рук зброю, яка, можливо, має саме оцю ненависть. Це є її реакція, це є реакція її організму, і пройде час, людина це подолає. Ось, але ні в якому разі вона не повинна бути засудженою і зі зневагою не можна їй вказувати, що ти маєш бути спокійний, ти маєш бути там зібраний і все таке. Це реакція цієї людини, це реакція вашої рідної людини. І якщо в цей час вона так відреагувала, в тому немає нічого страшного. Це екстремальна ситуація, ситуація хронічного стресу. Все пройде, все нормалізується. Наступна реакція – це реакція «тікай». Коли людина знаходиться от в такому стані стресу, вона починає цього стресу уникати або тікати. Я скажу, що це реакція дуже багатьох людей. Ми знаємо, що скільки мільйонів людей виїхали з України на сьогодні, втекли від того, але це не означає, що всі вони мають саме таку реакцію. Частина з них має реакцію «бий», оскільки вони займаються допомогою там, вони збирають гуманітарну допомогу, організовують якісь заходи для українських людей, тобто це теж реакція «бий». Ось, є люди з іншою реакцією, але все-таки частина людей, вони не обов'язково тікають фізично, вони дуже часто тікають емоційно. Тобто вони відгороджуються від того, що відбувається, концентруються на чомусь іншому і якби знаходяться в такому стані, от я в будиночку, мене не чіпайте. Це теж одна з реакцій організму. Що негативного в цій реакції? Звичайно, позитивно. Давайте ми спочатку про позитивне. Позитивне є те, що така людина, вона якби береже свою психіку, вона дійсно не дає, наприклад, тій самій ненависті її з'їсти. Ось, і це добре. Вона, наприклад, здатна там дбати про своїх дітей, ось, тому що вона їх забирає з собою. Це теж позитивно. Але що дає ця реакція негативного? Ця реакція дає те, що емоційно людина може віддалятися від рідних, які говорять, наприклад, про війну. Ось, чи які приймають якусь участь там в допомозі, волонтерстві і так далі. Тобто людина, вона усім своїм єством старається від того відгородитися, щоб не чути і не бачити. Також у таких людей дуже часто виникає бажання влаштувати своє життя десь там, в іншому місті. І ми це бачимо, як от люди їдуть до інших країн, вони там починають шукати роботу, починають влаштовувати дітей в садочок, в школу, якби, і починають, в принципі, забувати про те, що відбувається десь там далеко. Не тому, що вони погані, а тому, що просто це є реакція їхнього організму, вони стараються відгородитися від того. Тому що якби вони поринули повністю в усю цю ситуацію, це могло нанести такий, скажімо так, значний удар по їхній психіці, по їхньому психічному і фізичному здоров'ю. Це їхня є захисна реакція. І знову ж таки, ми не маємо права їх засуджувати. Що стосується дітей, я трошечки повернусь назад, і що стосується реакції «бий». Діти в такій реакції, вони реагують по-іншому. Тобто вони не мають можливості там активно займатися якоюсь волонтерською діяльністю, тому це все виливається в якусь таку бурхливу, не зовсім адекватну часом поведінку, коли дитина стає гіперреактивна, ось вона важко контрольована, з нею тяжко справитися. Це теж її є захисна реакція, і ми, як батьки, маємо це розуміти. Ось, і нам потрібно буде скеровувати оцю енергію, яка виникла у правильне відповідне русло. Я захоплююсь батьками, які, наприклад, навчають своїх дітей заробляти якісь кошти на те, щоб їх перерахувати армії. Ось,
Тобто вони себе реалізовують, вони себе відчувають потрібними. Але також цю енергію можна, якщо це відповідні умови, наприклад, люди за кордоном чи в більш безпечних куточках України, наприклад, вилити в спорт, в якісь активні заняття, ігри. Якщо батьки бачать, що дитина не знає, куди себе подіти, ось часом вона досить може бути агресивною, свариться, то її треба фізично зайняти для того, щоб вона могла цю енергію реалізувати. Це теж дуже важливий момент. Що стосується реакції «тікай» у дітей, то це дуже часто виливається у відгородження, заняття якимись власними іграми. Це непогано, якщо дитина, наприклад, починає читати просто книжки, або десь вона з друзями грається, але дуже погано, коли дитина починає засідати в гаджетах для того, щоб втікти від цієї реальності, яка відбувається, від того, що в сім'ї, наприклад, розрив, від того, що там десь якісь вибухи і так далі. Вона починає сидіти в гаджетах і створюється цей віртуальний світ, і потім імовірна залежність. Тобто це теж треба чітко контролювати, не дозволяти дітям тікати саме в заняття гаджетами. Якщо така дитина, вона хоче відгородитися від того, що відбувається, для неї підійдуть якісь логічні настольні ігри, наприклад. Щоб ви розуміли, що в будь-якому випадку дитина в стресі, вона потребує особливої уваги з боку батьків, особливих занять, які будуть її відволікати, які будуть її розвивати навіть в тих ситуаціях, в яких вона знаходиться. Тому про це завжди треба пам'ятати. Війна на сьогодні, вона створила безліч залежних від гаджетів дітей, тому що на початку війни, можливо, всі пам'ятають рекомендації, які скидалися в шкільних групах, що садіть дитину, коли це все відбувається, садіть дитину в мультфільми, хай там дитина собі сидить, або нехай грає ігри і нехай там не слухає все, що відбувається. І на сьогодні я консультувала вже не одну сімейну пару, які сваряться через те, що один з батьків дозволяє дитині користуватися гаджетами необмежену кількість часу або занадто велику кількість часу. І на сьогодні це є проблемою. Тому, знову ж таки, знаходьте час для своїх дітей. Наступна і остання реакція – це реакція «замри на місці». Що це означає? Це означає, що людина, її захисна реакція така, що вона перестає відчувати те, що вона би відчувала зазвичай в якихось звичайних ситуаціях. Але це стосується не лише емоцій, це стосується і якихось дій. І якраз синдром відкладеного життя найчастіше виникає у людей, які завмерли. Люди, які завмерли, вони теж можуть поїхати за кордон, тому що їх туди відправили. Але там вони активно не розвиваються, вони не вчать мову, вони не шукають якихось кращих умов і так далі. Тобто вони змирилися з тим, що є, вони сидять на місці, вони сидять в гаджетах і читають новини. Читають і дивляться, можливо, щось зміниться, зараз щось зміниться, ще день, ще два, ще тиждень, може ще місяць, все поміняється і життя знову повернеться. І в очікуванні цього життя вони втрачають те, що вони мають. Чим позитивна ця реакція? Позитивна ця реакція тим, що така людина, вона дійсно захищена, неначе якимось панцирем, оцією своєю реакцією. Тобто, коли вона там читає якісь страшні новини, чи бачить якісь страшні картинки, вони її не сильно зачіпають. Хоча є оце неприємне відчуття, але воно не настільки виражене, як би воно було, наприклад, в тих, хто має реакцію «бий». Ті би вони просто вони би плакали, вони би кричали, вони би ненавиділи і шукали, як би змінити цю ситуацію. Ті, хто би тікали, вони би при першому погляді на це, вони би просто закрили той телефон, видалили канал і все би більше нічого не дивилися. А ті, хто завмирає, вони мають трошечки інші почуття. Тобто вони, по суті, притуплені. І почуття радості притуплене, і почуття ненависті, воно теж притуплене. Або його взагалі немає. Людина говорить, я наче взагалі перестав жити, я перестав відчувати. І
в чому недолік такої реакції? Недолік в тому, що така людина ігнорує власні потреби. Тобто вона може не доглядати за собою, вона може погано доглядати за своїми дітьми, тому що вона сконцентрована десь всередині себе, десь всередині тих очікувань, які вона висловлює до того, що якби має бути, що ось очікування, що ось щось закінчиться. Також такій людині тяжко бути корисним для інших, тому що вона іноді не може себе заставити якимось чином діяти. У неї немає ні бажання, ні емоційних сил. І така людина, як я вже говорила, вона занурюється в вир цих новин. Тобто вона постійно чекає змін. І створюється те, що я казала, синдром відкладеного життя. Тобто я буду жити потім, коли це все закінчиться. Як допомогти людині, яка має саме таку реакцію? Тут важливо говорити з нею про почуття, про свої почуття, якщо ви маєте іншу реакцію, і про її почуття. І говорити, що нічого страшного в цьому немає. То є твоя захисна реакція, і це нормально. Така людина, напевне, найбільш потребує опіки. Вона потребує того, щоб хтось про неї піклувався, хтось там за кордоном допоміг їй оформити документи, хтось там допоміг їй знайти якесь житло і так далі. Тобто це, напевне, люди, які найбільше потребують якоїсь певної допомоги. Особисто моя реакція, якщо взяти ці 3 реакції, то особисто я пережила реакцію «замри». Тому що я тривалий час дійсно нічого не відчувала. Я дивувалася, як так можна. Але потім, чесно кажучи, я була рада тому, що в мене була саме така реакція, тому що це зберегло, скажімо так, мою нервову систему. Я дивилася на інших, дивилася на людей, які мають, наприклад, реакцію «бий», і мені було їх шкода, тому що вони постійно смикаються, і особливо, коли вони нічого не можуть зробити, вони просто в якомусь такому розпачі, їх накриває оця хвиля відчуття несправедливості, ненависті, того, що коли ж це нарешті закінчиться, а ти в цей момент спокійний, і ти якби здатен контролювати свої емоції і цю ситуацію, в якій ти знаходишся. Я не думаю, що комусь із наших людей довелося залишитися абсолютно індиферентним стосовно цієї ситуації, яка відбувається в нашій країні. І кожен пережив щось подібне. І вам не потрібно соромитися власних почуттів. Це ваші почуття, це ваша реакція вашого організму. І саме головне – ідентифікувати цю реакцію і зрозуміти, як можна виправити те негативне, що вона принесла в наше життя. І якщо є людина з реакцією «замри», а особливо якщо це дитина, то вона також потребує певного стимулу для того, щоб якось рухатися. Наприклад, якщо ця дитина знаходиться за кордоном, то варто знайти розваги доступні, які там можуть бути, для того, щоб трохи розшевелити дитину. Чи це може бути якийсь парк атракціонів, чи, можливо, це може бути басейн. По доступності в тому регіоні, в якому ви знаходитеся, але це буде допомагати дитині щось відчувати хоча б позитивні емоції. Негативних емоцій вона і так не відчуває. Дуже часто кожна з оцих реакцій, вона супроводжується тривогою. І якщо говорити про те, що є тривога, що це взагалі таке, то це таке цікаве відчуття, яке виникає, здається, десь в області серця. І людині здається, начебто щось має відбутися, і серце починає колотитися. Я трошечки відволічуся від цього і скажу, що якщо у вас раптом виникнуть якісь запитання, маєте якусь особисту ситуацію, якесь гостре, нагальне запитання, ви можете написати його в чаті, і ми обов'язково дамо відповідь на це запитання. Отож,
реакція тривоги. Зараз багато хто з людей знаходиться в тривозі. І тривога, вона характерна як для дорослих, так вона характерна і для дітей. Ступінь тривоги залежить від самого індивідуума, від людини, яка має якийсь певний тип особистості. Існує такий тип особистості, як тривожний, в принципі, по житті. І цим людям, напевне, найгірше, тому що вони постійно знаходяться в цьому відчутті. А є люди, які тривогу ніколи не відчували, але раптом у них це вилізло, і вони взагалі не знають, що з цим зробити. У багатьох людей з'являються панічні атаки, і вони теж не знають, що робити із цим. І чи можна якось із цим боротися. Деякі люди потребують медичної допомоги. Отож, коли потрібно з цією тривогою звертатися за медичною допомогою? Перший такий момент – це коли ви відчуваєте, що ця тривога надмірна, і вона не відповідає тій ситуації, яка відбувається. Наприклад, ви знаходитеся в безпеці, і ваша дружина там їде десь за кордон в автобусі, якби з організованою поїздкою, а ви хвилюєтеся неймовірно. Але цього недостатньо для того, щоб просто звернутися до лікаря. Мають бути ще інші показники, про які ми зараз поговоримо. Отож, надмірна тривога, постійне очікування того, що має статися щось погане. Тобто ви не знаєте, що це станеться, але постійне оце відчуття, що ось станеться щось погане. Вам телефонує хтось, ви думаєте, зараз кажуть якусь погану новину. Один зателефонував, все нормально, другий зателефонував, все нормально, третій телефонує, і все одно ви маєте це відчуття, що зараз вам скажуть щось погане, що щось погане сталося. Наступним показником є порушення сну. Якщо ви не можете спати більше 3 тижнів, якщо ви не можете тривалий час заснути, 2-3 години ви крутитеся в ліжку, або посеред ночі прокидаєтесь, кілька годин не спите, це вже є ознакою того, що, можливо, вам потрібна медична допомога. Але основним показником того, що ви маєте звернутися за медичною допомогою, є те, коли у вас порушується ваше функціонування. Тобто ви не можете функціонувати на роботі, ви не можете працювати, ви втратили цю працездатність, і ви не можете будувати соціальні стосунки. Ви або стаєте відгороджений, або надто роздратований для того, щоб з кимось спілкуватися. І в такому разі вам варто звернутися за медичною допомогою, тому що, можливо, вам потрібен просто психолог, з яким ви маєте поговорити про свої реакції, або, можливо, вам потрібен навіть уже психіатр, який вам призначить певні препарати для того, щоб нормалізувати біохімічні процеси в вашому організмі. Отож, якщо ви маєте тривогу, то ви маєте зробити наступні речі. Перше – це чітке планування дня. Ви маєте бути впевнені, що ви будете чимось займатися на протязі наступного дня, і це має бути чітко розписано. Для чого це? Це для того, щоб ви розуміли, що ви вже маєте якусь впевненість в тому, чим ви будете займатися. Що все сплановано, що все під контролем. Це дає от таке відчуття, що ви тримаєте все в своїх руках. Також в таких умовах потрібно завжди в умовах тривоги знаходити час для теплого спілкування з рідними і близькими. Що це може бути? Якщо ви всі разом знаходитеся, просто обов'язково виділіть годину часу для того, щоб разом посидіти, поговорити про свої почуття, як у кожного пройшов день, поговорити про те, що кожен відчуває в зв'язку з тим, що відбувається, разом помолитися, можливо, поспівати, почитати. Це буде вас заспокоювати, і буде також налагоджувати ваші стосунки із ближніми. Далі,
Наступним моментом є фізичне навантаження. Ви маєте знати, що якщо ви маєте тривогу, то тривогу знімає динамічне фізичне навантаження. Я завжди говорю про це своїм пацієнтам, які мають тривожні розлади. Говорю, що обов'язково вам потрібно хоча б 20 хвилин попрацювати фізично так аж до поту. Це не мається на увазі працювати на городі, наприклад, побігати, або поїздити на велосипеді, або ж пострибати на скакалці. Це теж заспокоює. І особливо чудовий протитривожний засіб – це контрастний душ, про який ми постійно говоримо, напевне, на кожній якійсь нашій лекції, яка присвячена саме таким проблемам. Контрастний душ саме після фізичного навантаження вранці. Це додасть вам бадьорості і це знімає тривогу. У нас, от, наприклад, є такі чудові пацієнти, які просто перед роботою приїжджають до нас в медичний центр і просять зробити їм контрастну ванну, тому що їм контрастна ванна допомагає набагато більше, ніж якісь протитривожні препарати. Один із чудових таких протитривожних засобів. Далі. Що ще має бути в людини, яка має тривогу? Читайте псалми. Читайте псалми і старайтеся їх відчути. Тому що спектр почуттів Давида, він дуже близький до, практично там можна знайти почуття кожної людини. Ось, тому шукайте для себе втіху саме там, ось, особливо якщо ви турбуєтесь за рідних, згадуйте 90-й псалом, це дуже цінна річ, яка є в Біблії, для того, щоб нас заспокоїти. Я пам'ятаю випадок, коли мій чоловік служив, це було ще в 15-му році, він служив на Донбасі військовим лікарем, і якось посеред ночі Бог мене просто розбудив і сказав, значить, читай 90-й псалом. І я начебто сплю, і я там, знаючи на пам'ять ті вірші, я їх просто проговорю. І цілу ніч я не розуміла, чи я сплю, чи я говорю 90-й псалом. Але потім, як виявилося, через деякий час, то, напевно, була найважча ніч за увесь період його служби, тому що вони тоді... Була така досить серйозна перестрілка, вони виносили поранених вночі, і Бог ось таким чином його захищав. Просто 90-й псалом. Тому якщо ви хвилюєтесь за когось, це може бути досить чудовим інструментом для вашого захисту і для захисту тієї людини, за яку ви хвилюєтесь. Ось. Також, якщо ви маєте тривогу, то вам не варто просто сидіти на місці і зосереджуватися на своїй тривозі. Знайдіть людину, якій гірше, і поговоріть просто з нею. Розкажіть про свої почуття, поділіться своїми почуттями, послухайте її. Дуже добре, коли ви будете брати участь в якихось соціальних проєктах. Наприклад, якщо ви знаходитеся за кордоном, ви можете взяти участь в організації якогось заходу для таких самих біженців, як і ви. Якщо ви знаходитеся в Україні, то тут соціальної роботи дуже багато. Знаходити людей, які будуть жертвувати, або роздавати гуманітарну допомогу, або десь щось сортувати, або плести сітки. Є багато різних занять. Постарайтесь не занурюватися у свої оці відчуття тривоги, а бути корисним і щось робити. І особливо довіряйте Богові. Довіра Богові є основним таким базовим компонентом, який допоможе вам сприйняти цю ситуацію просто як Божу волю. В Біблії написано, що будуть війни, будуть голоди, будуть хвороби. І ми якраз потрапили, на жаль, в епіцентр однієї з цих воєн. Але Бог говорить, що тим, хто любить Бога, все діє на добре. І навіть війна, вона теж буде діяти на вас на добре. Я ніколи би, напевне, не сказала цієї фрази, якби свого часу не пережила той досвід 15-го року, коли мій чоловік на протязі 15 місяців був на Донеччині. І за цих 15 місяців я зрозуміла, що Бог настільки змінив нас за той час, настільки змінив взагалі наше бачення, що наше життя після того радикально змінилося. Отож, пам'ятайте, що якщо ви Бога любите, то Бог змінить, навіть застосовуючи цю ситуацію, ваше життя на краще. Зараз в зв'язку з розлукою виникло дуже багато
різних ситуацій, коли з'явилося багато сімейних конфліктів. Саме через різні реакції на стрес, саме через те, що люди не знають, що буде завтра, не знають, як будувати своє життя сьогодні тут на Україні, а хтось вже будує своє життя там за кордоном. Ось, і дуже багато людей запитують, а як бути в таких ситуаціях? Наприклад, одне з запитань – то як взагалі переживати розлуку? Адже ми були разом на протязі багатьох років, ми разом виховували дітей, у нас все було чудово, були гарні стосунки, але вона вже там 3-4 місяці, вона вже за кордоном, я знаходжуся тут в Україні, якби, і ми стали якимись далекими один від одного. Скажу так, що основою того, як це переживати і як найлегше, найбезболісніше це пережити, саме є спілкування. Спілкування – це знайти час один для одного. Тобто в тих умовах, в яких ви знаходитеся, знаходити цей час. Тоді в 15-му році мій чоловік знаходив час для спілкування зі мною, в тому числі і під обстрілами. Я чула, як десь стріляють автомати, є якісь вибухи, але він виходив і він знаходив час для того, щоб сховатися в якомусь затишному місці, де його не достануть, для того, щоб поговорити. І це було досить цінно, тому що ми могли повністю ділитися своїми переживаннями. Я могла повністю уявити те, що відбувалося там у нього. Звичайно, зрозуміло, що під час бойових дій він мені не розказував, де вони і що вони робили, але коли я зустрічала його побратимів, я практично знала їх як рідних, тому що він мені все про них розказував. Ось, і він знав все, що відбувається у мене на роботі. І якби це нам допомогло пережити розлуку. І, в принципі, зараз я теж тривалий час була за кордоном, незважаючи на те, що він був мега зайнятий, організовувалися мобільні клініки, він працював від 6 ранку і до 10 вечора, все одно він знаходив час на те, щоб поспілкуватися зі мною і поспілкуватися в тому числі і з дітьми. І це було чудово, тому що це створювало ефекти якоїсь присутності. І якщо у вас цього часу немає, то ви, будь ласка, відмовтеся від чогось, навіть якщо це якась блага справа, якою ви займаєтесь. Знайдіть час для своїх рідних, для того, щоб було це спілкування, був обмін почуттями. Можливо, можна підійти креативно, наприклад, сходити разом до магазину, ось десь там в Німеччині чи в якомусь іншій країні, от по відео, подивитися, що там є, розказати і так далі, провести якусь певну екскурсію. Наприклад, ми ходили на Буковині в Чернівцях на Калинівський ринок купувати дітям взуття. Ось так було. Так, я сиділа на телефоні, чоловік ходив по ринку, ми вибрали разом взуття, і це один з таких цікавих випадків. Потім він мені це взуття відправив, тому що там, де я була, це було, скажімо так, досить дорого. Ось, але це теж об'єднувало. Тобто мають бути якісь спільні плани, спільні якісь отакі дії, які ви можете робити для того, щоб бути разом. Яка небезпека є того, що ми знаходимося далеко один від одного? Я скажу, яка небезпека, тому що я теж свого часу це переживала. Незважаючи на те, що, наприклад, ми були досить близькими, у кожного все-таки було якесь своє певне життя і свій певний статус. Ось, і коли, наприклад, мій чоловік повернувся з АТО, я була на той час завідуючою амбулаторією, у мене було 60 людей підлеглих, ось два службових автомобілів, 2 водії. Ось, і тут, коли повернувся він, зрозуміло, що це місце зайняв він, а мені довелося якби вже сидіти далі з дитиною в декреті, і тут виник певний такий конфлікт інтересів, що ось тут я себе реалізовувала, а тут я просто сиджу з дитиною. Тому, скажімо так, тривала відсутність от таких стосунків і будування життя окремо, воно часто може привести і до розриву. У нас, звичайно, це все якби дуже швидко якимось чином владналося, це не було великою проблемою, але я вже зараз знаю людей, які будують своє життя уже окремо. І коли вони
потім об'єднаються, в них можуть бути конфлікти, тому що конфлікти виникають уже зараз. І однією з таких, скажімо так, важливих проблем є те, що чоловіки, які знаходяться тут, очікують на своїх дружин, вони вже знаходяться в більш-менш безпечному, скажімо так, безпечних місцях, а дружини повертатися не хочуть, тому що вони вже влаштували там своє життя. Вони влаштували дітей в школу, в садочок, вони отримують достатньо нормальні якби виплати, і вони розуміють, що повернення сюди, а воно, скажімо так, призведе до того, що не зрозуміло взагалі, що буде, уже не буде цих грошей, дитина втрачає там якісь переваги, які вона може мати в Європі, чи в Штатах, чи ще десь. Ось і, відповідно, тоді дуже часто цінність того, що вона має за кордоном, вона стає вищою, ніж цінність бути разом. І тут виходить якби такий конфлікт інтересів і конфлікт егоїзмів. Чоловік зі своєї сторони, як егоїст, хоче, щоб вона була тут, тому що він має потребу в спілкуванні, має потребу в сексуальному контакті. Ось, і вона там, тому що в неї є потреба в безпеці, в тому, щоб добре жити, якби і ні в чому не мати великої потреби. Ось, що робити таким сім'ям і як взагалі приймати рішення, коли є така ситуація? Зазвичай я раджу таким сім'ям робити наступним чином. Потрібно поспілкуватися. В чому сенс існування вашої сім'ї? Якщо сенс існування вашої сім'ї просто виростити дітей, щоб вони були в безпеці, були всім забезпечені, тоді, звичайно, чоловікові доведеться чекати, поки це все закінчиться, для того, щоб там приїхати, наприклад, до дружини. Але якщо мета вашої сім'ї полягає в тому, щоб служити Богові, нести вістку там, де ви є, допомагати нужденним, можливо, когось підтримувати і так далі, то, ймовірно, сенс у поверненні є. І ні те, ні інше рішення, воно не є якимось кращим. Це є ваше індивідуальне рішення, і коли ви його приймаєте, ви маєте приймати його разом. Ось. І може бути такий варіант, що дружина скаже чоловікові, що «давай, як ти скажеш, так я і зроблю». Ось, але при цьому варіанті вона повинна завжди розуміти, що якщо вона погодилася на це, то вона не повинна звинувачувати потім чоловіка, якщо щось піде не так. Ось, це ж саме буває, коли чоловік каже дружині, як ти скажеш, так і буде. Він теж не має, якщо він прийняв це рішення, він не має права звинувачувати свою дружину в тому, що потім щось пішло не так. Тобто, якщо вони так вирішують, то вони потім не повинні докоряти один одному в прийнятті неправильного рішення, якщо так сталося, що воно здається начебто неправильно. Ось, і тут, знову ж таки, повторюю, що немає якогось правильного чи неправильного рішення. Є рішення те, яке ви прийняли разом, ви вирішили, що це буде сприяти в вашому подальшій реалізації змісту вашого життя і змісту існування вашої сім'ї в тому числі. От. Завжди потрібно зважувати ці моменти. І потрібно пам'ятати взагалі, для чого ми тут живемо і до чого ми призвані, і чи зможемо ми це виконувати тут і зараз, там, де ми знаходимося. Ось. Ще однією такою досить важливою проблемою, яку я чула, це є саме розрив сексуальних стосунків. Тобто тривале утримання зі сторони чоловіка, зі сторони жінки, наростання якогось такого певного напруження. І тут питання, а що можна з цим зробити? Ось. Я завжди говорю так. Завжди треба в таких ситуаціях уникати тих моментів, які можуть, скажімо так, вам наганяти ось цей сум за тими прекрасними відчуттями, які бувають при стосунках чоловіка з жінкою. Чого саме потрібно уникати? От якраз потрібно уникати фільмів, які можуть зображувати подібні стосунки. Уникати, наприклад, є частина чоловіків, які дивляться порнографію. Ось, уникати саме цього, тому що це буде викликати бажання.
Уникати зустрічі з іншими жінками, які також можуть викликати бажання. І дуже часто іноді запитують, наприклад, віруючі люди, а чи можна і чи варто займатися чоловіком з дружиною сексом по телефону, наприклад. Я скажу так, що сам процес сексу, він завжди передбачає відданість один одному і участь обох людей. І людина, яка дійсно розуміє, що секс – це не просто якась механіка, а це є таке важливий процес єднання, повного єднання, емоційного, фізичного, і в тому числі і духовного єднання, той буде розуміти, що секс по телефону – це взагалі не те, що відповідає цим вимогам. Я не буду зараз радикально забороняти людям цим займатися, це є абсолютно їхній вибір. Якщо вони це вирішили, вони можуть цим займатися. Але сама суть, яка відбувається вживу, вона не виконується під час саме оцього. Тому це ще один аргумент, чому чоловік з дружиною мають бачитися, мають бути разом. Звичайно, прийняття рішення за кожним з них, але потрібно пам'ятати, що необхідно робити все для того, щоб воз'єднатися. І я не засуджую тих чоловіків, які десь якимись там стежками тікають з України до своїх дружин за кордон. Це є теж їхній вибір. Але мене захоплюють ті жінки, які попри все залишилися тут для того, щоб підтримувати своїх чоловіків, бути їм корисними. І ще раз повторюю, то є вибір вашої родини, але цей вибір завжди треба приймати з молитвою і просити у Бога: Боже, а що ти хочеш мені сказати цим? Якщо раптом ви маєте якісь певні запитання з приводу всього, ми ще можемо говорити на дуже-дуже багато тем. Сьогодні у нас така певна вступна лекція, коли ми торкнулися таких основних питань, які тривожать людей, як реагувати, що робити. Я вам скажу так, що все, що ви робите, воно повинно керуватися вашою вірою, в те, що ви вірите, в те, заради чого ви живете. І сприйняття того, що відбувається, воно теж повинно керуватися саме вашими духовними поглядами. Якщо це дійсно будуть Божі погляди, вам буде набагато легше переживати всі події в вашому житті. Ви перенесете всі випробування, і ви з усім справитесь, якщо будете робити це разом з Богом. Він буде йти поряд з вами, ви будете кликати Його, і Він буде вам відповідати. І ви будете чути Його голос. Це дуже важливо, коли Бог веде. Коли Бог веде, Він здатен робити самі великі чудеса, які можуть взагалі траплятися в цьому світі, і це може відбуватися прямо з вами. Запитання всі ви можете писати нам в чат, якщо вони будуть, а також наступні лекції будуть більш конкретними. А саме, в анонсі ви зможете дізнатися, що робити, якщо у дітей виникає залежність, те, про що ми з вами говорили, про роль батька, як батькові реалізовувати себе на відстані як батько, про те, як говорити зі своїми дітьми про війну, це все ви ще почуєте в майбутньому. Зараз я бачу, там, здається, є декілька коментарів чи запитань, і я хотіла б їх зараз почути, якщо можна. Значить, Юлія Вікторівна, у нас є таке запитання, вірніше одне, і зараз пізніше інше запитання. Ви говорили про 3 захисні реакції організму на стрес, тобто бий, тікай, замри. І стоїть запитання, чи можна якось змінити свою захисну реакцію організму? Так. Тобто, чи можна змінити захисну реакцію організму? Дивіться, захисна реакція – це те, що виникає в перші часи стресу. Тобто тільки стрес виникає, людина реагує. Але людина, вона здатна
скажімо так, усвідомлюючи те і знаючи, як вона буде реагувати, змінювати свою реакцію на протязі навіть короткого часу. Тобто, якщо ви знаєте себе, ви можете зразу проаналізувати, що в цій ситуації я відреагував так, в цій ситуації я відреагував так, я відреагував так, це не дуже добре, і в іншій ситуації я повинен реагувати по-іншому. Це можна зробити, лише завжди буде оця коротка реакція захисна, вона завжди буде, поки ви не зорієнтуєтесь для того, щоб повести себе по-іншому. Тобто ми можемо керувати своїми реакціями, лише нам потрібен для цього певний час і усвідомлення. Щиро дякую за гарну відповідь. І ще одне запитання. Ви говорили про те, що багато сімей дозволяють дітям проводити дуже багато часу в гаджетах. І запитання, скільки часу можна дозволити дитині проводити у гаджетах на день? Тобто на день скільки часу? Це цікаве запитання. Чому воно цікаве? Тому що для кожної дитини є своя вікова норма, дивлячись, з якого віку дитина. Наприклад, якщо це дитина 3 років, це, я знаю, що дозволяють дітям 3 років, наприклад, дивитися там якісь мультфільми, це максимум 20-30 хвилин. Якщо це дитина там молодшого шкільного віку, це хвилин 40. Якщо це дитина такого середнього віку, це може бути година. Ну і старшим дітям ще допустимо 1,5-2 години. Але на сьогоднішній день це дуже важко, тому що там є і соціальні мережі, особливо для старших дітей, і мультфільми, і книги, і так далі. Але потрібно, перш ніж дитина навчиться користуватися цим всім на телефоні, то їй треба прищепити любов, наприклад, до живих книг, до живих ігор, настольних ігор, де беруть участь всі члени родини, прищепити любов до спортивних ігор. Тоді, якщо дитина буде, скажімо так, сідати туди, їй буде легше переключитися на щось інше. Але якщо маленька дитина, яка почала там з 3 років постійно це дивитися, то їй більше, в принципі, нічого не буде цікавити, тому що там яскраві картинки, які змінюються. Ось все насправді залежить від батьків. Отож, час, ми говорили, він достатньо такий різний в залежності від віку. І я знаю, що частина батьків, вона не дає дітям гаджетів до певного віку, і це дуже чудово. Тому що діти, скажімо так, вони можуть розвиватися цей певний період часу, але нам завжди треба пам'ятати, що наші діти від цього нікуди не дінуться, вони будуть змушені цим користуватися. І наше завдання – навчити їх користуватися цим правильно в потрібних ситуаціях, і з користю, тобто вміти шукати корисну інформацію, вміти знайти дорогу, наприклад, користуватися GPS-навігатором і так далі, багато таких моментів, які можуть бути практичними в житті, які потім знадобляться. А що стосується ігор, то чи різних фільмів, мультфільмів, треба чітко, скажімо так, фільтрувати те, що отримує дитина із того середовища, яке вона переглядає, тому що дуже часто це можуть бути різні руйнівні впливи. Тому є така функція батьківський контроль на телефонах, і я думаю, що багато батьків вміють користуватися цією функцією правильно. Щиро дякую за таку гарну, вичерпну відповідь. І ще одне запитання. Дуже багато ви говорили про стрес. Я думаю, можливо, це буде трошки повторні конкретники. Як вийти із стресу? Тобто, чи можливо це вийти самим, чи потрібно звертатися до лікаря? Дивіться, стрес – то є неспецифічна реакція організму на зміну якихось подій. Стрес, він може бути і позитивним в тому числі, і стрес може бути негативним. І зараз ми говоримо про стрес саме негативний, і в принципі фізіологічно так влаштовано, що людина сама здатна виходити зі стресу. Тобто з'являється спочатку стрес, з'являється перша реакція, потім з'являються шляхи пошуку, як вийти з того стресу. І якщо ми говоримо про конкретно те, як вийти зі стресу, то для кожної людини це будуть якісь індивідуальні моменти. Але, скажімо так, найбільш універсальний момент, як вийти зі стресу, це переключитися на допомогу іншим.
на допомогу тим, хто дійсно цього потребує. І я вам скажу, що, напевне, більшість українців справляються зі стресом саме таким чином. Вони починають робити щось корисне. Хтось плетає сітки, хтось купує носки для військових, хтось ще збирає гроші, і це все, скажімо так, відволікає людей від цього стресу. Вони відчувають себе корисними, потрібними. Ось тому не потрібно зосереджуватися на своїх відчуттях при стресі, а потрібно знайти момент, на який ви можете переключитися, який вам буде приносити задоволення, який ви зможете, скажімо так, достатньо глибоко поринути. Дякую за такі гарні відповіді, поради. Тому у нас запитань вже більше немає. Наша зустріч перша, вона приходить до свого завершення. Дякую вам щиро, Юлія Вікторівна, за таку прекрасну, корисну і цікаву інформацію, і потрібну інформацію у нас час. Ми бажаємо вам щиро рясних Божих благословень і хочемо також побажати Божого благословення і всім нашим глядачам, які сьогодні під'єдналися, дивилися, можна сказати, в прямому ефірі саме сьогоднішню лекцію. Тому, можливо, саме краще було б на завершення, щоб ви помолилися до нашого Господа, Юлія Вікторівна. Будь ласка. Так. Дорогий Батько Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти нас безмежно любиш, за те, що Ти знаєш кожного з нас по імені, за те, що наче волосся на голові пораховане, Господи, і Ти за нас турбуєшся, за те, що Ти плачеш, коли плачемо ми, за те, що Ти радієш, коли ми радіємо, Господи. Зараз ми просимо Тебе, Ти кожного, хто зараз тривожиться, кожного, хто зараз знаходиться в стресі, кожного, хто зараз себе погано почуває, Ти зціли, торкнися своєю великою рукою, ангелами своїми захисти, Боже. Особливо підтримай тих, в кого розірвані сім'ї, підтримай тих, хто втратив своїх близьких, хто знаходиться в розпачі, хто не знає, як жити далі, Господи. Ти допоможи бачити зміст в цьому житті, бачити зміст в Тобі, Господи, в побудові стосунків з Тобою, Боже. Ти веди кожного не залиш по милості своєї великій і підтримай. Даруй натхнення, даруй бажання жити, бажання поширювати вістку Твою, бажання любити ближніх і ділитися Твоєю любов'ю з ними, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти завжди із нами. Нехай святиться Твоє вічне і святе ім'я, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь. Отже, ми ще раз хочемо щиро подякувати вам, Юлія Вікторівна. Ми прощаємося із усіма глядачами до наступного тижня. І пам'ятайте, що наступного понеділка о 15 серпня, 19 годині, ми будемо мати чергову наступну зустріч. Тому всім до побачення, Божого всім благословення. До побачення.